До виконання всіх вимог блокування окремих районів Донецької та Луганської областей продовжуватиметься, допоки не звільнять усіх українських військовополонених. Про це заявили учасники блокади з Кропивницького під час прес-конференції. До неї долучилися рідні заручників, ветерани АТО та активісти. Учасники блокади розповіли, що планують створити мобільні групи за контролем ділянок, через які може провозитись контрабанда. Активісти наголошують, головна мета блокади – звільнити усіх полонених військових, зокрема і двох бійців з Кропивницького – Сергія Глондара та Олександра Корінькова. Нагадаємо, вони вже третій рік перебувають в полоні терористів. Наші хлопці сидять у полоні 775 діб. Третій рік. Третій рік поспіль. Нікому немає діла до наших хлопців, окрім небайдужих людей. Просто скільки? Скільки іще? Скільки нам ще терпіться? Скільки нам жить в цьому-всьому страху, вічаю, жаху? Я не знаю, скільки наші молоді хлопці будуть гнить отам десь по підвалах. На меті у нас об'єднатися заради того, щоб ми звернули увагу на людину, тобто на наших хлопців, оця проблема людини, щоб вона була на першому місці. А потім, звичайно, вже будемо вирішувати економічні і політичні питання, вони вже, ми без них також нікуди не дінемось.